з вами. Прокидаємося для вас. Працюємо ми, Мар'яна Джердж та Юлія Март. І саме зараз у нашій студії уже є гість, звичайно. Сергій Никоноров, доброго ранку. Доброго ранку. Сергій сьогодні в нас по темі проєкту «Peer-to-peer». Власне, він є керівником цього проєкту і також він координатор напрямку дігітальної освіти. Раді вас бачити в нас у студії. Оскільки ми сьогодні говоримо про цей проєкт «Peer-to-peer», розповідайте нам, в чому взагалі основна концепція цього проєкту? Основний концепт в тому, що зараз дуже сильно розвивається онлайн-освіта, з'являється купа різних курсів і у нас, і за кордоном, але ефективність не така висока, як всім би хотілося. Тільки 6-8% тих, хто починає навчатися на онлайн-платформах, їх успішно закінчують. Десь пару років тому я дізнався про досвід наших колег з Кропивницького, з соціальний проєкт «Школа програмування Ша++», яка поєднала онлайн і офлайн освіту і змогла добитися результатів. Близько 35-40% людей закінчують курс. Вони зробили це, так як вони школа програмування, то вони зробили цей курс з основ комп'ютерних наук, взяли за основу Стенфорд. Останній рік вони взяли стенфордський курс, переклали його російською на той момент, зараз воно вже перекладено українською, запустили навчання, заснували, розробили цілу платформу, яка координує всіх, хто навчається зараз на цих курсах, і спробували якби це реалізувати. Результати показали дуже хороші. І основний принцип роботи цієї системи, що люди навчаються за допомогою порталу, але без зовнішніх тютерів та менторів. Кожен, хто є на порталі, він навчається сам, навчає іншого. І переходячи на вищий рівень, вони повертаються як волонтери для того, щоб допомогти тим, хто на нижчих рівнях навчається, здобувати ці звання. Єдиний, два рази вони зустрічаються з засновником школи, це на першому занятті, на якому він розповідає, як заняття саме відбуваються, і на останньому, коли фінальна вечірка. Тобто ви, по суті, повторюєте досвід Кропивницька, я так розумію, так? Чи це буде щось таке, це інший проєкт, який буде відрізнятися від іншого, від їхнього? Тут не зовсім так. Ми не повторюємо, ми розвиваємо його далі. Так як я представляю громадську організацію іншого світу, нас цікавить не тільки IT-освіта, дігітальна освіта, нас цікавлять і весь спектр неформальної освіти, що може бути. Кропивницький поки це маленьке місто досить, да, там є пару університетів, але вони обмежені в ресурсі і не можуть зрозуміти, чи зможуть вони масштабувати цю модель, чи буде вона працювати за межами Кропивницького. Тому ми спробували відразу зі Стенфордом перекласти її тут в Івано-Франківську, але паралельно вже йде розробка трьох нових курсів, які будуть розгорнуті на цій платформі. Ми в цьому навчальному році відтестуємо, чи можливо це робити. Перший курс – це саме кероване навчання, яке розробило безпосередньо іншого світу. Це люди, які пройдуть цей невеличкий курс, який з 6 рівнів складається, вони зможуть зрозуміти свої власні компетенції, скласти карту, оцінити, що би їм хотілося розвивати, поставити цілі і вибудувати собі шлях, яким чином вони цих цілей будуть добиватися. Також буде курс по UI/UX-дизайну від одного з від власника однієї з IT-фірм Івано-Франківська і по фронтенду, але це теж про IT трошки. Як взагалі можна скористатися цим курсом, цією, я так розумію, платформою цілою, так? Тому що це ж не просто лекції, які ти там будь-який час можеш, певно, переглянути і все, і забути їх, або закинути десь на середині, тому що навіть ти сам говорив на початку, що мала ефективність насправді їхня, бо ніхто не доходить, напевно, до кінця, в тому числі я, бо я також спробувала це. Тут є дві відповіді на твоє запитання. Ну, по-перше, як долучитися? Заходите на сайт P2P.fua, реєструєтеся, отримуєте доступ у власний кабінет і чекаєте, коли вам прийде запрошення на тестування. Тестування почнеться, ну, вже буде доступне з понеділка, там відкриються слоти, можна буде вибрати час і місце з двох можливих в робоклубі і в вікно в Америку.
куди можна прийти і пройти там невеличкий тест. Якщо ви здаєте цей тест позитивно, у вас з'являється в вашому кабінеті користувача записатися на той старт, на який ви хочете. Зараз планується 3 старти, тому буде вибір з 3. А що за тест? Що там потрібно робити? Базові знання потрібні, так розумієте? Тест потрібен для того, щоб люди, які взагалі не мають алгоритмічного мислення ніякого, щоб вони трохи... Почекали. Не те, що почекали, у нас є можливість і peer-to-peer zero, прямо там на порталі, ось алгоритм розписаний, ви можете зайти на peer-to-peer zero і... невеличкі завдання, які допоможуть вам дуже швидко там, протягом тижня буквально дійти до такого рівня, що ви здасте це вступне тестування. Там кілька задачок від найпростіших до найскладніших, які можуть бути під час тестування. Тестування саме складається з 3 частин. Ну, головне – це алгоритмічні задачі, їх всього 5. І швидкість набору тексту і мінімальний тест з англійською. Це те, без чого, в принципі, ви не зможете ефективно навчатися на платформі. Хоч і всі матеріали українізовані, але все одно матеріали подаються в трьох блоках. Це відео зі скрінкастами, це текстовий варіант і це питання, на які немає відповіді. Знаходячи питання, відповіді на ці питання за допомогою Гугла або спілкування з такими ж, як ви, колегами, ви зможете глибше зрозуміти. Ну, для того, щоб перейти на наступний рівень, достатньо вивчити те, що відбувається на відео, і вивчити текст. Але для того, щоб дійсно розібратися і глибоко зануритися, вам доведеться знайти відповіді на ці питання. От, навчання саме відбувається таким чином. Дуже простий алгоритм. В неділю в північ відкривається доступ до цих матеріалів. Ви можете прийти в понеділок на офлайн-зустріч всі, хто зараз на цьому тижні, на тижні займаєтеся. Обсудити, сформувати якісь стратегії вирішення цих задач, які там стоять. І все, у вас є 10 днів на те, щоб вирішити цю задачу. Через 10 днів ви маєте залити свій код, ну, вирішення на платформу. Як тільки наступає дедлайн, платформа автоматично перерозподіляє людей в трійки, трійки в четвірки, і кожна людина має перевірити 3 відповіді інших людей. І так само 3 інші людини перевірять її код. Для цього вони зустрічаються серед тижня і вже вживу можуть проговорити, чому вони оцінили таким чи іншим способом, побачити всі рішення, які можуть бути у цієї задачі, тому що рішень купа може бути, а не одне правильне. Якщо все вдалося, ну, немає нічого, ну, все добре, ви можете відпочивати і працювати над наступною задачею, якщо вона вже вам відкрилася. Якщо ні, у вас буде там пару днів для того, щоб переписати, перезалити цей код і попросити про ще одне рев'ю, ну, і тоді ви зможете продовжувати далі. Тобто, власне, якраз оце поєднання, як було навіть сказано у прес-релізі, що онлайн і офлайн, тобто оці офлайн-зустрічі якраз мотивують продовжувати навчання, тому що онлайн ти інколи можеш відкладати, десь знайти важливіші справи, а офлайн-зустрічі, тобто зустрічі наживо в одному приміщенні з іншими користувачами, якраз вони тебе і змушують це робити. Я так розумію. Так. Крім цього, дуже важливим в ІТ є софт-скіли, про які постійно забувають люди, які навчаються вдома. Або, тобто, неможливо зараз працювати над проектами одному. Угу. Можна на фрілансі, да, десь бути, але це не зовсім про ІТ. Ви маєте комунікувати з людьми, ви маєте давати зрозумілу технічну документацію, ви маєте давати зрозумілий іншим людям фідбек, формулювати свої думки правильно для того, щоб ефективно комунікувати. От саме цієї ефективної комунікації дуже часто не вистачає людям, які закінчили онлайн-курси і в ІТ, в тому числі. Випускники, які вже є в Кропивницькому, вони відслідковуються, ну, тобто в них постійно збирають фідбек, знайшли вони роботу, не знайшли вони роботи. Після базових курсів, на які напрямки вони пішли навчатися, як швидко вони їх опанували, в які компанії вони потрапили, або якщо вони стали фрілансерами, над якими проектами вони працюють. І от роботодавці відмічають, що люди, які пройшли цю базову освіту
по Стенфордському курсу ША++, вони є більш дисциплінованими, вони є більш сконцентрованими, вони ефективно комунікують, вони не проблемні в колективі, тобто люди заточені на ефективність, вони мають, крім знань, ще й ось такий от бекграунд, і тому деякі компанії підтримують школу програмування на немалі суми кожного місяця, щоб це відбувалося. Навчання відбувається безкоштовно, в нашому проєкті це ж навчання буде безкоштовно відбуватися, але всі розуміють, що навколо існує ціла інфраструктура, яка допомагає всьому цьому рухатися, і це потребує ресурсу. Тому така модель. Чи є ще якісь обмеження, ну як обмеження, оскільки якщо не здаш тести, то ти не пройдеш на, і тебе не візьмуть на навчання. Ще щось, через що можете не взяти людину на навчання? Ні, обмежень немає, насправді. Ми там поставили вікове обмеження від 16, але воно умовне і лише базується на досвіді, який є в Кропивницькому. Ну, до 16 років люди, які заходять, ну просто так, якщо вони раніше не навчалися в школі, там в них є курси програмування для дітей, то ну, не просто в силу якихось вікових непосідючості, не знаю. Ну, не можуть ефективно закінчити. Тому просто, щоб не розчарувалися і це не було фальстартом для них, ми поставили таку 16. По віку абсолютно різні історії є. І колеги розповідали, ну, найстарший, здається, 65 років, який в них навчався і ефективно, ну, і закінчив успішно. По соціальним, ну, якби взагалі немає, тому що є маршрутчик, який 16 років на маршрутці працював, писав код на папірчику під час відстою між рейсами, а потім переписував це на портал. І таким чином він працює в компанії вже, здається, рік. Так людина поміняла шахтарі, да, які стали програмістами, дуже багато. Ну, для нас це і все ж таки більше соціальний проєкт. Тобто дуже багато людей не мають грошей на те, щоб піти на комерційні курси програмування. Або їм важко без компанії якимось чином налаштуватися і піти все ж таки навчитися. Тому я думаю, що наш проєкт допоможе Івано-Франківську закрити той кадровий голод, який зараз існує. Він не маленький. Чому за основу взяли все-таки курс Стенфордського університету? І хто тут, я так розумію, вже Івано-Франківську, переклав його на українську мову? Адже ти сказав, що в Кропивницькому він на російській був. Кропивницький перекладає українською. Ага, вони перекладають. Так, він ще в процесі. Тому що перше, коли вони русифіковували, це було ще купа років тому, 6, мабуть, коли вони почали. Чому саме Стенфорд? Тому що він дуже добре ліг якраз на систему цю пір-ту-пір. Ну, просто підійшли. Зрозуміло. Також десь під час розмови, вже не пам'ятаю, на початку чи десь ближче до середини, ти розповідав, що це ті, хто пройшли вищий рівень, вони будуть навчати тих, хто на нижчому рівні, але чи не втратиться десь в цей момент правильність, достовірність, точність, ну, тобто... Того самого навчання, так? Так, тому що, от, ну, знаємо, що якщо в школі це викладач, який має величезний життєвий досвід, він там пройшов величезну купу років навчання і так далі, тобто ми йому довіряємо. Чи можна буде так само довіряти тій людині, яка просто на рівень, на левел вище, ніж ми? Так, тут є три запобіжники. По-перше, система не пропустить код, якщо він неправильний, якщо це неправильне рішення. Тому не може бути. Це по-перше. По-друге, кожен тиждень, всі люди, які навчаються на кожному тижні, вони знаходяться в спеціальній телеграм-групі, там, де вони спілкуються між собою. В кожній телеграм-групі є адмін. Є адмінка... Виправлятиме якісь недоліки. Є адмінка самого порталу, яка дозволяє відслідковувати і логувати все, що відбувається абсолютно на порталі. Тобто кожен захід людини, кожен буква коду, яку він пише, вся переписка, яка відбувається в рамках навчання, вона видна адмінам, і все це збирається в статистику, в дашборди, і все це відслідковується. Це по-перше. По-друге, вірніше, по-третє, вже на офлайн-зустрічах завжди є хтось, хто представляє школу або проєкт.
І ми можемо підходити і відповідати на питання. На перших етапах, як зараз у нас відбувається у Франківську, коли в нас немає ще людей, які закінчили або пройшли хоча б один тиждень, роль таких менторів будуть, ну не менторів, а рев'юєрів, да, які мають більше досвіду, будуть відігравати для онлайн-рев'ю ті, хто в Кропивницькому вчиться зараз, а для офлайн-рев'ю люди, які працюють в IT-компаніях, спеціалісти. Тільки достатня буде кількість волонтерів рев'юєрів, які вже будуть франківчанами, то роль таких менторів буде знижуватися. Я думаю, що там до нового року система запрацює вже в автоматичному режимі. А той, хто з новачка піде, практично з нуля, тому що є ця платформа навчання, по-моєму, не пам'ятаю, як ти правильно сказав, peer-to-peer zero, так, правильно? Від цього моменту і до моменту вивчення останнього рівня, якщо взагалі такий в принципі є, бо я не дуже розумію, скільки цей час може тривати? Peer-to-peer zero, ну, зазвичай люди його проходять не більше, ніж за 2 тижні. Дуже просто. Особливо, якщо ви приходите на зустрічі, які влаштовуються спільнотою Peer-to-Peer Zero, то ну, дуже швидко ви зі всім розберетесь і підете. Сам Peer-to-Peer, базовий цей курс складає, триває 4 місяці. Це якщо тиждень в тиждень цим займатися. Але система має налаштування, що ви можете взяти відпустку. Там до 3, здається, до 3 відпусток, до 3 тижнів протягом. Ну, бувають різні варіанти, ви просто не можете виконати. І ви якби фіксуєте себе на якомусь тижні, але ви маєте здати домашку за цей тиждень, тобто розрахуватися зі всіма боргами, спланувати, тобто не менше, ніж за 11 днів ви маєте там собі знати, що ви там наступний тиждень маєте відпустку. І тоді ви продовжите навчання вже з наступним тижнем, ну, з наступним набором, який за вами буде йти. 4 місяці. За 4 місяці базові курси. Після того, як люди закінчують на базовий курс, вони йдуть на менторський курс. Це вже він трохи поза системою знаходиться, поза порталом. Через портал люди один одного знаходять, але навчання відбувається вже трохи по-іншому. 4-5 людей, які вибрали конкретний напрямок, там мобільну розробку, або там веб, або там бекенд, або стрімінг. Просто знаходиться людина, ментор, яка практики працює в компанії, або ну, просто є фрілансером, у нього є бажання вчити інших. І вони йдуть до нього на навчання, і це триває теж приблизно від 2 до 4 місяців. Ну, в принципі, вже через 2 місяці ті, хто пішли на менторський етап, починають працювати над власними проектами, і більшість з них знаходить роботу. Коли очікуєте якогось першого фідбеку, і коли будете вже розуміти, чи воно працює, чи не працює, і чи може взагалі воно не запрацювати? Так, як це було в Кропивницькому, адже ну, міста різні, люди різні, досвід також різний. Думали над цим? Чи це взагалі можливо? Я кожної ночі про це думав, чи запрацює, чи ні, але насправді я впевнений, що у Франківську є досить людей, які хочуть все ж таки зв'язати своє життя з IT, ну або просто змінити професію і бути трохи більш ефективним у цьому цифровому світі. Тому що не всі, хто закінчують peer-to-peer, прямо йдуть в IT. І така статистика є. Для себе закінчили, щоб просто розібратися, зрозуміти, це їх чи не їх. Такий перший мейлстоун, який будемо відслідковувати, це перший запуск. Ну, станом на зараз, 2 дні назад була реєстрація, 10 реєстрацій на проходження тестування. Тестування відкриється в понеділок, будемо бачити, як буде йти тестування. 30 вересня у нас запуск першої групи. І от якраз тут подивимося, наскільки буде ну, зацікавленість і взагалі кількість, яка піде на першу групу. Проміжний такий етап – це у нас кінець, середина грудня, коли запуститься 3-я група, яка була запланована в рамках проєкту, що був профінансований громадським рестораном Urban Space. І такі вже більш конкретні, не знаю, як це, підбивання підсумків відбудуться десь в квітні. Тоді ми маємо зробити звіт про розгортання, проаналізувати, як все відбувалося в Франківську, чи це ефективно було, чи не ефективно. Остання група має довчитися до цього часу. І ми маємо видати 6 типу рекомендацій по розгортанню peer-to-peer в інших містах.
Тому що ну, ми трохи скористалися своїм давнім знайомством з Кропивницьким, тому що запити були з Казахстану, там, з Литви, до них, щоб почати розгортання. Але вирішили, що Кропивницьке буде першим місцем, де буде масштабовано цей проєкт. Подивимося, якщо франківський досвід буде успішним, а я вірю в це, ну, і все роблю для того, щоб він був успішним, то вже за нашою моделлю, як розгорталося тут, будуть розгортатися в інших містах. Слухаючи про сам проєкт і уявляючи його вже в от форматі, що все виходить і все чудово, насправді хочу сказати, що було б дуже добре, якби нас відкрили таку платформу навчання от саме не тільки для програмістів, так, щоб дійсно не тільки в IT розвивалися люди, адже IT – це далеко-далеко така маленька частинка того всього, що можна спробувати і робити в загальному в житті. І, зокрема, в нас, ви сказали, до речі, що або мені здалося, що саме не вистачає програмістів, у нас є попит на них, так? Але ми знаємо, що у нас навчаються доволі багато на програмістів в нашому місті, зокрема, і здавалося, що мало би бути їх достатньо. У нас програмістів не настільки багато випускається, щоб тут така штука, що багато людей використовують Івано-Франківськ просто як стартове місце. Як тільки ти здобуваєш якийсь мінімальний досвід, переходиш там від джуніора до мідла, здається, що можна поїхати в інше місце, місто або в іншу країну, там заробляти просто більше, там більше двіжу. Ну, так теж є. Але багато хто приїздить в Івано-Франківськ вже за іншими речами, за тим, щоб виховувати тут дитину, за тим, щоб займатися тим, що тобі подобається, і мати можливість там відпочити, коли ти хочеш. Ну, умовно, да. Кордони близько, Карпати, дуже багато хто любить ходити. Тому тут такі штуки. Peer-to-peer може дозволити зробити, збільшити кількість людей, які все ж таки стають програмістами в нашому місті, і за рахунок цього збільшиться і той відсоток, який залишається у Франківську, щоб працювати. Не всі, звісно, залишаться тут. Ми розуміємо, що ми в будь-якому випадку є донорами для там, Львова. Ну, так і є. Ну, зрозуміло. Сергій, ми тобі дуже дякуємо. Наш час вже, на жаль, завершився, вже остаточно, так? Мар'яна Василига вже чекає з наступним випуском новин. Я не знаю, можливо, щось не запитала те, що ти хотів сказати, але, напевно, десь під час розвитку проекту ми з тобою ще зустрінемося так, і десь обговоримо сумково якісь та результати. Сергій Неконоров в нас у студії, він керівник проекту Peer-to-Peer в Івано-Франківську і також координатор напрямку дігітальної освіти. Дуже дякуємо тобі.